Іван Мазепа – один з найвідоміших українських гетьманів, який мав безпосереднє відношення до Чернігівщини. Починаючи з 1687 року, гетьманував у тогочасній столиці Батурині. Після Івана Самойловича наступним гетьманом обирають Івана Мазепу. Ну і з-поміж усіх українських гетьманів Іван Мазепа при владі був найдовше – аж 22 роки. І період гетьманування Івана Мазепи – це справді розквіт для української держави. Цікаво тим, що він продовжив розпочаті реформи часів Дем'яна Ігнатовича, Івана Самойловича, тобто і далі Україні треба було повернути мир. І вже під час Північної війни гетьману врешті-решт це вдається. У 1704 році за підтримки польського короля, тобто за його згоди, в принципі, правобережжя повертається під управління Івана Мазепи. Окрім державотворчих процесів, Іван Мазепа приділяв багато уваги розвитку гетьманства та підтримував українську еліту. Історики кажуть, Іван Степанович був дуже освіченою людиною. Він хотів, щоб більше українців здобували освіту. Тому, от, наприклад, в часи гетьманування Івана Мазепи Києво-Могилянський колегіум отримує офіційно статус академії. Хоч Мазепа і вів дипломатичні відносини з Московією, він орієнтувався перш за все на Європу. Іван Мазепа хотів зробити українську державу Батурин європейського рівня. Тобто його основна увага все ж таки була звернута на Європу. В Європі розвивається та сама економіка, з'являються мануфактури. Цей процес поступово починає зароджуватися в Україні. Тобто нам завжди навінчували такий міф, що перші мануфактури з'явилися в Україні за царя Петра І. Але це не так. Уже перші мануфактури існували в часи гетьмана Івана Мазепи. Саме за часів Мазепи у Батурині збудували найбільшу кількість церков. Логічними дослідженнями ми встановили, що продовжився процес якраз розбудови, тобто оздоблення собору Живоначальної Трійці, будівництва Воскресенської церкви, будівництва Свято-Покровської церкви. І є така легенда, яка називає Батурин в часи Мазепи місто 40 церков. Справді, церков було багато, багато церков знаходилось в маєтностях козацької старшини, багато було і в самому місті, куди могли ходити звичайні люди, які проживало в місті. В ті часи все оберталося навколо гетьманської столиці Батурина. Було престижно жити в Батурині, тобто за джерелами бачимо, що там представник з козацької старшини Зніжина, Чернігова, хотів собі купити маєток в Батурині, тобто як зараз, наприклад, в місті Києві. Підтвердженням, що Батурин справді став гетьманською столицею, це є кількість населення, яка в той час проживала, за підрахунками історика Сергія Павленка, тоді в Батурині мешкало близько 8 тисяч. Наприклад, така кількість населення у місті Полтава була через 100 років, тобто в 18 столітті. І на той час це справді вважалося потужне велике місто. До наших часів збереглися історії та легенди про гетьмана Мазепу. У Батурині будинок Генерального суду, відомий як Дім Кочубеїв, єдина будівля, яка збереглася до наших часів. Саме тут було любовне гніздечко Мазепи та Мотрі Кочубей. Стіни цього будинку бачили кохання, яке цікавить і по сьогоднішній день багато художніх, композиторів, поетів і істориків. Приблизно у 1688 році в родини Кочубеїв народжується дочка Мотря. Хрещеною батьком обирає саме гетьман Івана Степановича Мазепи. Часті відвідані родини, цікаві історії, гарні дорогі подарунки викликають у дівчинки таке дитяче захоплення до свого хрещеного батька, який з часом переростає в кохання. У 1702 році Мазепа стає вдівцем, і, можливо, саме це стало поштовхом для того, що він відповідає взаємністю своїй Мотрі. Їхнє кохання відбулося саме тут. Саме з цього будинку Мотря втікала на зустрічі до Мазепи. Побачив, відбулася неподалік від будинку Кочубея в парку Кочубеївському під розлогим дубом. Свого часу Мазепа там залишив 12 листів, які експонуються в нашій саме кімнаті кохання в цьому будинку. На жаль, їхня історія кохання вона завершилася трагічно. Гетьманування Мазепи завершилось так само трагічно, як і його любовна історія. Період гетьмана Івана Мазепи, на жаль, закінчується трагедією. До України прийшла північна війна, чужан для нам війна, яку ми не розпочинали. Гетьман опинився між двох ворожих вогнів. Цар його змушував зупинити ворога, як планував Петро І. Якщо ж не буде зупинено ворога, то якраз після північної
Січневі війни ліквідувати повністю гетьманське управління і перетворити козацькі полки вже на частину Росії, а козацькі військові одиниці перетворити на регулярну армію Російської імперії. Якби відбувалася війна Петру І, було однаково, зрозуміло, що Україну очікувало випалення повністю, тому що українські землі і так були виснажені, адже постійно і так війни відбувалися, тим більше уже не один рік тривала північна війна, і те саме сіно, м'ясо, зерно – це все їхало з України. І тому, як відомо, саме Іван Мазепа, він, що головне хотів, це щоб в Україні не розгорнулися бойові дії. Тому він і обрав собі за союзника польського короля Станіслава Лещинського, а потім і шведського короля Карла XII. Саме за цей вибір Петро І знищив столицю Батурин, тим самим і припинив гетьманування Івана Мазепи.